Чергове погіршення погодних умов паралізувало обласний центр та знову змусило мобілізувати всю снігоприбиральну техніку в місті. Розпочали свою роботу комунальні підприємства та обслуговуючі компанії з благоустрою міста ще з ночі. Через інтенсивний сніг, наявно, в місті техніка не справляється із поставленим завданням. Дізнатись більше про те, як ліквідовують наслідки снігопаду, вирішили від першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа. Чиновник зізнається, дійсно погодні умови, які в найближчі дні тільки погіршуватимуться, ставлять непрості завдання перед комунальниками. На сьогодні максимально інтенсивно працюють всі служби і відомства, які причетні до прибирання снігу комунальні підприємства КШЕП, КТП і ті організації, які на відповідних конкурсах отримали право прибирати ту чи іншу частину міста. Весь, умовно кажучи, особовий склад сьогодні на вулицях і активно працюють над прибиранням снігу. За словами першого заступника міського голови, на вулицях міста працюють 12 одиниць техніки. В цьому їм також допомагає Ужгородський водоканал. В першу чергу прибирають центральні вулиці та дороги, де інтенсивний рух транспорту. Також підсипають тротуари та дороги соляно, піщаною сумішчю і не тільки нею. На превеликий жаль, це треба мати на увазі, що при температурах нижче мінус 5-6 вже сильно трихлор не працює. Ми закупили спеціалізовану суміш Бішофіт, якщо я правильно називаю, вона трошки іншої хімічної структури. По паспорту вона працює навіть при мінус 30. Вона в рази дорожча за названу мною. От, і зараз по центральним частинам міста ми намагаємося врегулювати ситуацію саме завдяки неї. У свою чергу керівництво міста звертається до ужгородців з проханням не паркувати свої автомобілі вздовж бордюрних ліній та на тротуарах, адже це ускладнює роботу комунальників. Також в міській раді нагадують приватним підприємцям та орендарям про правила благоустрою, згідно з якими саме на них покладений обов'язок прибирання снігу біля своїх будівель.